Доброго вечора. В ефірі підсумковий інформаційний випуск понеділка, 7 травня. В студії ведуча Світлана Поробок, перекладає на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні випуск ви побачите. Відмовитися від маршруток та їздити автобусами хочуть хмельничани. Відповідна петиція зібрала 500 голосів. Члени Хмельницької громадської організації СОС просять владу обласного центру не зволікати з будівництвом центру для безпритульних собак. Безкоштовні заняття йогою проводять у Хмельницькому «Просто неба» на міському пляжі. Кримінальне провадження за фактом пограбування рок-гурту «Станза» відкрили у Хмельницькому відділі поліції. Про це повідомила його прес-секретар Світлана Свідерська. Підозрюваних у пограбуванні поки немає. Нагадаю, репетиційну базу хмельницького рок-гурту «Станза» обікрали в ніч з 5 на 6 травня. За словами фронтмена колективу Андрія Журби, грабіжники винесли з приміщення дороговартісну апаратуру та музичні інструменти. Відбулося в ніч з 5 на 6 травня, суботи на неділю, на нашій репетиційній базі, яка знаходиться в Палаці творчості дітей та юнацтва на Прибузькій. Позвонив сторож, який робив обход кругом Палацу творчості, позвонив до нашого клавішника. Він прибіг туди, викликали поліцію, забралися через вікно, виламали решітку, забралися через вікно. Що змогли через щілину вони випнути, то пропали дві гітари, гітарний процесор, клавіша, звукова карта, мікшерний пульт, гітарні чехли, ну таке вже, далі по мілочах. Ну, дуже прикра ситуація. Петиція про повну відмову від маршруток у Хмельницькому за 18 днів набрала необхідний мінімум у 500 підписів. Тож тепер її розглядатиме міськвиконком. Про це нам повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Буде підготовлений відповідний проєкт рішення і петиція буде розглянута на виконкомі. Ну, але незалежно від того, є петиція чи немає петиції, ми все одно роботу проводимо по заміні малогабаритного транспорту на великогабаритний. І, власне, та транспортна схема, яка запрацювала з початку цього року, вона і передбачає значно більшу кількість великих автобусів, які у порівнянні з тими, які були в минулі періоди. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від маршрутних таксі? Дивіться у наших випусках новин завтра. 850 гривень штрафу за несвоєчасне подання декларації має сплатити депутат Ярмолинецької районної ради. Таке рішення ухвалив Ярмолинецький районний суд, повідомив його прес-секретар Аліса Шкаляр. За її словами, чиновник запізнився із поданням декларації за 2016 рік на 9 місяців і прозвітував про свої статки 2 лютого цього року. Свою провину депутат визнав повністю, у суді пояснив, що не знав про свій обов'язок подавати е-декларацію. Хмельницька влада зволікає з будівництвом у місті центру для безпритульних тварин, так вважає голова Хмельницької міської громадської організації СОС Людмила Давидюк. У міському відділі з благоустрою повідомили, зараз триває експертиза проектно-кошторисної документації майбутнього центру. За словами голови Хмельницької міської громадської організації СОС Людмили Давидюк, через відсутність спеціального закладу собаки без хатки живуть в поганих умовах. Ви бачите, жахливі умови, це ненормальне, це явище на протязі 10 років. Нині у цьому центрі для поводження з безпритульними тваринами в мікрорайоні Дубове на стерилізації перебувають 98 собак. Якщо собака стерилізується, то 10 днів і вона випускається на те місце, де вона, звідки ми її взяли. А на даний час ці собаки, вони постійно живуть на даний час, от вони маленькими сюди приїхали, або щенками, або інвалідами, або просто такі собаки, які не мають хазяїна. Ми, громадська організація, вимагаємо, щоб швидше будувався новий притулок. Віктор Орел із родиною мешкає по сусідству з центром. Постоянний гавкіт, постоянний лемент. Якщо вітер туди дує, то туди він йде через одну ділянку мій будинок. Двоє маленьких дітей. І
весело, так що не можуть навіть діти заснути деколи. На будівництво нового центру для собак без хатьків «Надія» на Заводській 165 цього року з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. У мікрорайоні Раково біля кінологічного центру Національної поліції збудують новий центр поводження з безпритульними тваринами. На ділянці у 10 гектарів мають звести адмінбудівлю і вольєри для собак. Вся процедура має відповідати пунктам закону, має пройти офіційну експертизу, мають, якщо є якісь зауваження, проєктанти їх, значить, змінити, щоб повністю відповідала проєктно-кошторисна документація. І потім, після позитивного заключення експертизи, ми можемо вже тоді заявляти тендер на будівництво. Це йде через Прозоро. В будь-якому випадку ми плануємо в цьому році розпочати роботи, тому що кошти ми маємо освоювати і маємо робити притулок. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Чим ще запам'ятається нам понеділок 7 травня? Дивимося далі. 6 сотень собак змагалися в Хмельницькому за звання кращого представника породи. 11 бодібілдерів отримали пояси абсолютних чемпіонів на відкритому Кубку України в Хмельницькому. 30 спортсменів представлять область на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу. До півсотні прихильників йоги зібралися в неділю зранку на міському пляжі у Хмельницькому. Другий тиждень поспіль тут відбувається заняття «Просто неба». Їх проводить інструктор Ігор Плущинський, який практикує індійську гімнастику більше 10 років. Він розповів, гроші за заняття не бере. Натомість кожен з учасників за бажанням може пожертвувати певну суму. За зібрані гроші дітям з малозабезпечених родин куплять одяг та іграшки. Більше про все розповість моя колега Ольга Нісміянова. Так на міському пляжі розпочинається заняття з йоги «Просто неба». Охочих пізнати східну практику до півсотні. Асани демонструє інструктор Ігор Площинський. Він радить починати заняття з йоги із тілесної практики. Замітно на путі, на моєму путі йоги. Я помітив, що йога стає не лише популярною та модною серед пересічних людей, але й цікавить спеціалістів з різних сфер – медицини, психології, спорту. Через що йога набуває академічності, виокремлюється в певну дисципліну, адаптовану під європейця. Під западного чоловіка. Йога для нас – це ще один спосіб розвинути своє тіло, свій розум і дух. Це якби дуже класне поєднання духовності і фізичної якоїсь активності. Нам вона дуже підходить. Ми любимо, коли тягнуться сухожилля, зв'язочки, м'язи, коли ти ще очищаєш свій розум, медитуєш водночас. Цікаво, що йога для різних людей по-різному їх розвиває. Наприклад, комусь більше даються розтяжки, а в когось краще виходять силові асани. І для кожної людини, мені здається, вона буде в будь-якому випадку корисною, тому що вона впливає на всі м'язи, на всі частини тіла і допомагає людині розвиватися. Кожен з учасників занять «Просто неба» пожертвував певну суму. За ці гроші будуть куплені одяг та іграшки для дітей, чиї батьки через матеріальну скруту не можуть собі цього дозволити. Заняття з йоги на пляжі цьогоріч – друге. Подібні проводитимуть щонеділі до кінця вересня за умови гарної погоди. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 6 сотень собак змагалися у Хмельницькому за звання кращого представника породи. Тут відбулися дві національні виставки. Їх організував обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України». Подробиці в матеріалі Тетяни Пресикар. –
каждую породу существует стандарт, где расписано. Для кожної породи є певні стандарти: скільки зубів, яка шерсть, яка анатомія, вираз, який має бути в собаки. У відповідності до цих критеріїв ми собак і оцінюємо. Особисто для мене важливо здоров'я собаки. Все найголовніше. Сюди входить і поняття психіки. Собака повинна мати психіку, яка зазначена у стандарті. У цьому ринці – монопородне шоу. Собаки тут змагаються за кращого представника породи. Ньюфаундленд Амір – переможець першого етапу змагань та єдиний песик, який розуміє команди українською мовою. Амірушка, сидіти. Отак. Виступили, ну, як на мій погляд, не зовсім вдало. А чому? От якраз тому, що вперше, і спека, напевно, впливає, знаєте. От. Але, ну, незважаючи на те, нам поставили відмінну оцінку, то ми задоволені. Окрім службових та сторожових собак, змагалися і собаки-компаньйони та декоративні. Ця порода називається бівер-йорка ля помпон, що перекладається кольоровий шматок пряжі. Його особливість – шовкова волосся. Вдома ці собаки ходять у бігуді. Тобто після миття собаку мастять спеціальною олійкою, на бігуді намотується кожне пасмо окремо, а зверху одягається халат. Це американський акіта, йому трохи більше півтора року, він ще молодий, він росте і формується, він зараз як підліток. Це собака-компаньйон, він любить все, що роблять в його сім'ї, головне, щоб їх любили. Все, що люблять хазяїви. Виставка собак у Хмельницькому тривала 2 дні. За цей період відвідувачі могли побачити 600 чотирилапих. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Із 9 учасників з нашої області на всесвітній літній гімназіаді в Королівстві Марокко 7 нагороджені медалями, повідомляє начальник обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. Юнаки та дівчата представляли 3 види спорту – тхеквондо, ВТ, бокс та вільну боротьбу. У боксі кам'янчанин Віктор Бойко став переможцем. Хмельничана Марія Лусте зійшла на 2-гу сходинку п'єдесталу пошани. Денис Салабай став бронзовим призером. У тхеквондо ВТ Олег Маматов був 2-м, Аліса Герасименко та Софія Хоптар здобули бронзові нагороди. У вільній боротьбі хмельничанка Марія Кирея виборола золото. Не всі представники нашої області завершили змагання борчиня вільним стилом Олександра Іщенко. Сьогодні ще залишалася в Марокко для продовження боротьби. 30 спортсменів представлять Хмельниччину на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу, що запланований на 19 травня в Києві. У складі хмельницької команди виступить 13-річна Аміна Гончар. Тиждень тому вона стала чемпіонкою світу з бразильського джиу-джитсу серед підлітків у Об'єднаних Арабських Еміратах. Більше про неї розповість Ярослава Антошевська. Зараз ми готуємо Аміну до чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Як і завжди, після кожних стартів ми знаходимо помилки і ми їх виправляємо. Зараз ми даємо більше перевагу Аміні – це робота над китками, над тейкдаунами. Потім у нас буде невеличка перерва і підготовка. Будуть у нас проходити тренувальні збори. Ми будемо їх проводити і в місті Хмельницькому, і будемо їхати на море на збори. І потім ми будемо готувати вже Міну до чемпіонату світу, який пройде восени в Білорусі. Для Аміни Гончар змагання в Білорусі будуть 2-м світовим стартом у цьому році. Перший для спортсменки завершився перемогою. У мене було 3 поєдинки. Дівчинка з Індії, 2 з Арабських Еміратів. Виходила налякана. Зрозуміло, великий чемпіонат, було одночасно 10 татамі і одне знімалось центрально на телебачення. Для Міни Гончар це 55-та медаль і 2-га світового зразку. Першу планетарну нагороду спортсменка здобула торік у квітні на чемпіонаті світу з бразильського джиу-джитсу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це було, ну, якось вже не такі емоції, як того року на чемпіонаті, але все одно дуже раділа, тому що цілий рік, ну, не прийшов дарма, а поїхала і виступила. У майбутньому Аміна Гончар каже, бачить себе чемпіонкою світу з бразильського джиу-джитсу серед дорослих. У цьому впевнений і її тренер Дмитро Павлюк. Вона дуже гарний характер, вона наполеглива. Дуже добре, що вона працює до останнього. Є дітки, які, скажімо, десь до кінця за пару хвилин до сутички, вони вже здаються морально. Неї такого немає. Вона вириває бал до останнього. Для спортсмена це досить гарний характер. Найближчий старт для Аміни Гончар – чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу, запланований на 19 травня в Києві. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
П'ять дівочих команд 2001-2004 років народження змагалися за нагороди чемпіонату області з футболу. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За звання чемпіонів змагалися дівчата Хмельницької першої спортивної школи та дитячо-юнацької спортивної школи «Славути». Славучанки перемогли з рахунком 2-1, вони другий рік поспіль виграють обласний чемпіонат. У Хмельницькому відбувся третій відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. На змагання, що відбувалися в Палаці творчості дітей та юнацтва, приїхали понад 70 спортсменів. Серед них 11 отримали пояси абсолютних чемпіонів. Як повідомив президент Глобальної федерації силових видів спорту Руслан Сідлецький, Кубок став відбором спортсменів на чемпіонат Європи, що запланований на листопад цього року. У Хмельницькому відбувається третій відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. Сьогодні ось на цю сцену вийдуть понад 70 спортсменів не лише нашої держави, але й Білорусі. Загалом буде визначено 11 абсолютних чемпіонів. Показали себе у фітнесі і діти. Це кваліфікаційні змагання. У нас проходять відкриті кубки України, де спортсмени отримують кваліфікацію і отримують шанс представляти Україну на міжнародному рівні. Одна з наймолодших учасниць змагань приїхала з Білорусі. Це 8-річна Єва Мащук. Фітнесом дівчинка почала займатися з 3 років. Мені було цікаво, що ж почнеться, що буде. Мені було цікаво, що трапиться далі. Потім почалися тренування. Я повторювала за тренером усі рухи, що він їх показував. Мені подобається робити шпагати. Я люблю робити шпагати. Я займалася танцями у того ж тренера, у якого займається зараз Єва. Я займалася танцями у того ж тренера, що і Єва. Це лише спочатку були танці, а потім почали додаватися силові вправи. Ми намагаємося дитину мотивувати, тому що у 3 роки бувають і сльози, це важко. Але минає кілька років, дитина звикає, тож слова «ти не підеш на тренування» сприймає уже як кару. Якщо ти не підеш на тренування, це вже для дитини як наказання якесь. Про те, як буває нелегко на тренуваннях, знає і 14-річна землячка Єви Валерія Олесеюк. У дівчинки 10 років стажу у фітнесі. Це біль, сльози, піт – це все важко. Однак, якщо ти любиш свою справу, ти робиш її залюбки. Часто мені доводилося обирати, залишатися у фітнесі чи ні. Звичайно, я вирішувала залишатися. Я хочу стати тренером і навчити майбутнє покоління дітей, тому що сама вмію. Хочу навчити їх любити те, що вони роблять. Любіть те, що вони роблять. Спортивний фітнес. На міжнародній арені нині надзвичайно популярний дитячий спортивний фітнес. Це дуже добре, що у цьому виді спорту нема таких навантажень на суглоби, на організм дитини, що зростає, як, скажімо, в акробатиці або спортивній гімнастиці. Крім того, фітнес формує ідеальну фігуру та ідеальну осанку. Формуємо ідеальну фігуру, ідеальну осанку. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. І на цьому ми кажемо вам до побачення.